На Мальті ми, пригадую, покуштували кави. Паші Мурат і Мустафа її п'ють для забави, як і всі турки. Нам же без бредоти не личить цю отруту навіть нести біля рота. Щоб не поганити весь християнський рід, замовимо щось ліпше на обід. Протягом декількох останніх тижнів у мене на каналі виходили доволі складні для сприйняття теми. Тому тримайте це легесеньке відео для того, щоб відволіктись від подій буремного світу під канапку з кавусею. До речі, а ви знали, що у світі щодня випивають приблизно 2,3 мільярда чашок цього божественного напою, який, якщо вірити історичним пліточкам, відкрив пастух Кіз в Ефіопії у 9 столітті. Наприкінці ж 18 століття кава стала однією з найприбутковіших експортних культур у світі і зберігає цей статус донині. А українець в середньому випиває приблизно 15 чашок кави на тиждень. Однією із найдавніших назв для кави було арабське «кахвах», і цим словом колись позначали різновид вина. Через це напій певний час називали арабським вином. Османи запозичили термін і переробили його на «кахве». Тобто ви по праву можете продовжувати казати на каву «кохве» і будете історично праві. А згодом він перейшов у нідерландське «кофі». Саме від цього слова у 16 столітті сформувалася англійська назва «кофі». Але то все філологія, а отже душно, тому давайте до історії. Щоб простежити витоки кави, треба перенестись, як ви вже знаєте, в Ефіопію. Там, близько 850 року, пастух Кіз на ім'я Калді або ж Халід помітив, що після того, як його тваринки поїдять плодів з одного куща, вони стають надзвичайно жвавими і вночі не сплять. Калді пішов до настоятеля місцевого монастиря і розповів про це. Монах вирішив приготувати напій із цих плодів і відчув, що той допомагає зосереджуватись під час тривалих вечірніх молитов. Згодом священник поділився відкриттям з іншими ченцями, і нові властивості кави швидко вийшли за межі монастирських мурів. Коли ефіопське відкриття дісталося Аравійського півострова, кавові зерна швидко почали свій шлях у світ. Там рослину вперше почали вирощувати з комерційною метою. У 15 столітті плантації зосереджувалися в Ємені, а вже в 16-му кава була добре відома в Персії, Єгипті, Сирії та Туреччині. Невдовзі кавуську вже готували як вдома, так і в публічних кав'ярнях, які почали з'являтися в містах по всьому Близькому Сходу. Популярність цих публічних кавових будинків швидко зростала. Вони стали важливими осередками обміну інформацією і часто їх називали школами мудрих або публічними університетами. Їхні клієнти пили каву і розмовляли, інші грали в шахи та ділилися актуальними новинами. На початку свого існування кав'ярні функціонували як неформальні освітні інституції. Проте так було не завжди. Те, що нині є щоденним ритуалом, колись засуджували як небезпечну новинку. Каву забороняли на базарах і навіть спалювали на вулицях Мекки. Але чому, спитаєте ви? Шлях напою починався в Абісинії і вів до Ємену. Там суфійські містики використовували каву, щоб не засинати під час нічного дікру, тобто практики поминання Бога. Близько 1500 року кава дісталась Мекки і дуже швидко стала популярною серед паломників та міських мешканців. І це викликало підозру в консервативних ісламських правознавців. Проблеми створювало й слово, яке я згадував – кахва, бо то синонім бухлішка, вінішка. У 1509 році суперечки навколо кави в Мекці досягли апогею. Місцеві вчені зібралися, щоб обговорити, чи є цей напій дозволеним. Головний суддя шейх Нур-ад-Дін Алі ібн Насір видав фетву, тобто зробив експертну оцінку на користь кави, відзначивши, що вона допомагає зберегти бадьорість і уважність під час молитви. А ще від неї сліпнуть і волосся на долонях росте. А, це не про каву. Опоненти наполягали на протилежному і заявляли, що кава погано впливає на свідомість. Навіть знайшлися двоє свідків, які присягнули на Корані, що вона має п'янкий ефект. Після цього мамлюцький намісник наказав заарештувати торговців, а їхні кавові лушпайки публічно спалити.
Далі, у червні 1511 року, інспектор ринку Хаїр Бей запровадив жорстку заборону, посилаючись на повідомлення, що люди збираються в кав'ярнях. Як у шинках, певні люди сходяться там, закладають своє майно і займаються іншими забороненими речами. А далі втручається султан і Анжеліка і султан. Тобто султан Кансух Аль-Гурі видав указ, у якому йшлося: Щодо кави, нас поінформували, що деякі люди п'ють її так само, як вино, додають до неї одурманювальні речовини, співають під неї з інструментами, танцюють і хитаються. Відомо, що навіть воду зам-зам, якби її вживали в такий спосіб, було б заборонено, тому її вживання та її обіг на ринках необхідно припинити. Порушників карали приблизно 10 ударами батога або й більше, та водили ринком як застереження для інших. Shame! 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 Коли у 1517 році Османська імперія наваляла мамлюкам, вона теж намагалась зупинити поширення кави. Впродовж 16 століття з Константинополя надсилали розпорядження, які забороняли не тільки сам напій, а й кав'ярні, бо їх звинувачували в тому, що в них заохочують до непристойної поведінки. А в 1633 році османський султан Мурат IV, Мудак IV, про цього клоуна я колись розповідав, заборонив публічне споживання кави в Стамбулі, Константинополі, стверджуючи, що кав'ярні становлять пожежну небезпеку. Насправді ж правитель вважав, що вони є розсадником небезпечних філософій та заколотів. Втім, попри позицію частини державних і релігійних чиновників, кава мала чимало прихильників. Її вважали корисною, бо вона допомагала триматися бадьоро і давала енергію. Дехто обґрунтовував це релігійно, посилалися на аят. Він той, хто створив для вас усе, що на землі, роблячи висновок, що кава не є харамом і навіть має практичну користь. Зокрема, виводить флегму. Щоб перевірити, чи вона не шкодить, проводили польові експерименти. Людям давали каву, а потім розмовляли з ними на релігійні і світські теми та фіксували, що напій не впливає на їхні розумові здібності. Окремі вчені також критикували османські заборони, зауважуючи, що влада має подвійні стандарти, адже м'яко ставилась до вина й гашишу. Врешті ситуацію переламала масовість. Надто багато людей полюбили каву, щоб її можна було закенселити. Наприкінці 16 століття суперечка щодо напою фактично згасла. Після того, як це сталося, завдяки меканським паломникам незвичний темний напій почав поширюватись по світу, і вже в 17 столітті кава ставала популярною в Європі. Однак не всім вона припадала до смаку чи смаку. Дехто ставився з підозрою до нового напою, називаючи його гірким винаходом сатани. Але благо, що першим папою римським, який випив чашечку еспресо, був Клемент VIII, і вона йому навіть дуже зайшла, попри чутки, що це диявольський напій. Він дав на неї благословення католицької церкви, і протягом століття кава спокійно завойовувала ринки Європи. Разом із поширенням популярності кави в Європі зросла також популярність кав'ярень. Перша лондонська кав'ярня відкрилася у 1652 році. Її власником був Паскуа Розе. Раніше він служив у Туреччині в англійського купця Даніела Едвардса. І серед його обов'язків було готувати господареві ранкову каву. Напій так зацікавив друзів Едвардса, що Розе зрештою відкрив власну кав'ярню. Уже за 10 років у Лондоні працювало ще 83 подібні заклади. В Європі кав'ярні теж стали центрами суспільної активності. В Англії їх називали університетами за пенс, бо за 1 пенс можна було купити чашку кави і взяти участь в різноманітних дискусіях. В Україні кавовий бізнес теж почався в 17 столітті. Хоча, насправді, ще трипільці висилали арабіку нібіруанцям, але про це я розповім трішки згодом. А зараз перенесімось у сьогодення. В любий та рідний багатьом моїм глядачам Київ. Між трамвайною станцією Індустріальна та метро Шулявка, кияни, ви самі знаєте, де це, не кияни, гляньте Google,
знаходиться кав'ярня «Еліксир», яку відкрили мої підписники в 2024 році. І не просто так. Адже це місце – острівок тиші й комфорту для вашого відновлення та спокою, який поєднує в собі зрозумілу класичну каву і незрозумілу мені матчу. Але я б напився там еспресо в квадраті або ж квадро. Також ви там знайдете і цікавиночку, а саме містичну лавку. До речі, кав'ярня Pet Friendly. Прости мене, пані Фаріон, там звіряток люблять. Зайшовши всередину, ви одразу відчуєте прекрасний аромат арабіки та естетику 4 стихій. Наприклад, магічний вогонь домашніх свічок, які вам можуть продати за декілька шекелів, або ж отримати в подарунок за замовлення від 250 гривень, якщо скажете, що ви від мене, тобто від коханця Кліо. В еліксирі повітря пронизане легким димом пало-санто. Це деревина, яка використовувалась і використовується в медицині корінних народів Південної Америки. А головне, вона м'яко діє на нервову систему, знижуючи стрес та тривожність. В кав'ярні час як вода, тече повільно, тому ви можете відволіктись від зайвих думок і побути тут і зараз. А між ковтками смачнючої кави витягніть карту Таро, щоб зазирнути у майбутнє, ну або ж використати як психогру зі своєю підсвідомістю. До речі, коли пан Відьмак хотів навішати монстрам, він пив відвар з серця стриги, язика кікімори і іншу гедоту. А щоб ви могли подолати своє чудовисько чи побачити те, що приховане від погляду, скористайтеся свічкою з магічної лавки. Наприклад, з полину, яка вас очистить, або безсмертника, що підсилить здоров'я, чи троянди, якщо бажаєте пристрасті й кохання з вашим перелесником чи перелесницею. Отож, якщо ви живете або буваєте в Києві, обов'язково зайдіть в еліксир на вулиці Борщагівській, 174, рисочка 32, та випийте за мене смачнючої кави, потягніть карту і придбайте щось містичненьке для власного дому. Посилання на інстаграм кав'ярні та її локацію шукайте в описі. This drink, I like it. I know, it's great, right? Another! Кава почала витісняти з європейського сніданку звичні тоді пиво і вино. Досить швидко це дало відчутний ефект у побуті. Ті, хто зранку обирав каву замість бухлішка, мали більше енергії, а це позначалось і на продуктивності праці. You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee. У середині 17 століття лише в Лондоні працювало понад 300 кав'ярень. Приблизно тоді ж кава дісталась Північної Америки. Кав'ярні там теж з'являлися, але першість довго тримав чай. Ситуація змінилася у 1773 році під час бостонського чаювання. Колоністи, протестуючи проти високого мита на чай з Англії, викинули в море ящики з товаром прямо з торгових суден. Після цього американські вподобання поступово змістилися на користь кави, а чай остаточно відійшов у тінь чайного листочка. Із ростом попиту кава перестала бути продуктом одного регіону і швидко вийшла за межі Аравійського півострова. У 17 столітті голландці налагодили її вирощування на Яві, Суматрі та Целебесі, тобто на островах сучасної Індонезії. Далі спрацювала дипломатія з присмаком ботаніки. У 1714 році бургомістр Амстердама подарував молодий кавовий кущ французькому королю Людовику XIV. Рослину висадили в Королівському ботанічному саду в Парижі, а вже у 1723 році морський офіцер Габріель де Кліє взяв із цього куща живець, перевіз його через Атлантику і посадив на Мартиниці. Що цікаво, з цієї однієї рослини за півстоліття виросли плантації, що налічували понад 18 мільйонів кавових кущів. І на цьому історія не зупинилася. Значна частина кавових насаджень Карибів, а також Центральної і Південної Америки походить від тієї самої саджанки, яку де Кліє доправив із Франції. Чи знаєте ви, чому закарпатці, коли допивають каву, ніколи не викидають фуси, гущу, з дна філіжанки? Тому що їх збирають і продають до Львова, а там із них готують львівську каву.
Це, звісно, жарт, але історія кави на українських землях почалась набагато раніше, ніж це розповідають в легенді про Юрія Кульчицького. Популярна історія стверджує, що саме козак Юрій Франц Кульчицький привчив Європу пити каву. А як це сталося? Наприкінці 1660-х він потрапив у полон османський і опинився на Балканах, де вивчив турецьку, пив ракію і добре розбирався в місцевих звичаях. На початку 70-х, того ж 1600-го, його викупили сербські купці і влаштували перекладачем у Віденській східній торговій компанії. І все було б добре. Каву б не придумали, якби у 1683 році величезна турецька армія не взяла Відень в облогу. Коли в місті почалась паніка, Кульчицький запропонував ризиковий план для порятунку – передати герцогу Лотарингії Карлу V прохання про допомогу. Переодягнувшись османським купцем, він разом зі слугою пройшов крізь лінії облоги й турецький тил. Щоб не викликати підозр, тримався впевнено і навіть наспівував турецькі пісні, тож його справді прийняли за свого. Згодом Юрій повернувся з листом-відповіддю, що допомога незабаром надійде, але нужно потерпіть. В принципі, чекали недовго. Війська Карла V разом із армією польського короля Яна Собєського розгромили турків і облогу Відня зняли. За цей вчинок міська влада винагородила Кульчицького будинком у престижній частині міста та звільнила його від податків на 20 років. А коли польський король запитав, якої нагороди він хоче, Кульчицький відповів, що не просить ані золота, ані титулів, лише 300 мішків кави. Після чого чоловік відкрив сітку кав'ярень «Арома Кава», точніше кав'ярню під синьою пляшкою. І хоч історія красива, але хронологія поширення кави в Європі не складається. Адже, як я казав пару хвилин тому, перша європейська кав'ярня з'являється в Оксфорді у 1650 чи 52 році, тоді як віденська синя пляшка Кульчицького відкривається лише у 1863-му. Є й інша версія, що першу кав'ярню на території України відкрили турки для своїх в Кам'янці-Подільському у 1676 році. Тим часом, уже в 1681-му в місті працювало 10 кав'ярень. І це добре пояснює, чому джезву для кави в нас називають туркою. Турки, османи, ще з 1672-го жили кавою буквально щодня. І це не випадкова дата, адже саме тоді вони захопили Кам'янець-Подільський і залишалися там понад чверть століття, і бонусом відкрили щонайменше 18 кав'ярень. Водночас подейкують, що кава в Україні, а точніше в Чернівецькій області, з'явилася у 1472 році. Перше еспресо там випали із запасів, що лишилися у турецькому обозі після невдалої облоги Хотинської фортеці. Отож, незалежно від того, яка з версій вам подобається більше, про Кам'янець-Подільський, Хотин чи Юрія Кульчицького, кава почала завойовувати Європу завдяки Україні також. А тепер можна зробити ковток капучино, поставити вподобаєчку і підписатись, щоб можна було ще й якісно повечеряти з вашим коханцем, тобто під мої відео. Ну, а якщо ви вже мій постійний глядач, то за цим QR-кодом або за посиланням в описі ви можете оформити щомісячну підтримку мого каналу на Монобазі та отримати приємні бонуси, такі як секретні чатики, можливість обирати теми відео та обкладинки для них, чи отримати доступ до моїх пікантних бонусних роликів, які регулярно оновлюватимуться. Кожна гривня дозволяє мені як автору і надалі створювати для вас цікаві відео, купувати джерела, утримувати диктора та знаходити час між двома іншими роботами для створення контенту. Дякую вам. А тепер до теми. Нині кавові плантації зосереджені переважно в Латинській Америці та Африці, а абсолютним лідером світового виробництва вже понад 1,5 століття залишається Бразилія, адже її клімат добре підходить і для арабіки, і для робусти. До великих експортерів також належать В'єтнам, Індонезія, Колумбія, Індія, Ефіопія, Венесуела, Гватемала, а ще Філіппіни, Мадагаскар та низка інших країн. Якщо ж дивитися на споживання, найвищі показники мають фіни. В середньому вони випивають приблизно 12 кілограмів кави на людину щороку. За ними йдуть норвежці та шведи. В топі також ісландці, данці і нідерландці. Хоча в минулому році і цьому році голландці випередили фінів.
Ну але статистика бреше. Приблизно 70% світової кави припадає на арабіку, батьківщиною якої вважають Північно-Східну Африку. Найбільше цього сорту виробляє Бразилія, тоді як лідером з робусти є В'єтнам. Арабіка вибагливіша у вирощуванні, тому зазвичай дорожча. Робуста витриваліша, краще переносить шкідників і добре росте на нижчих висотах. За смаком арабіка зазвичай багатша, але з помітнішою кислинкою. Також вона дорослішає довше. Робуста починає плодоносити вже через 2-3 роки, тоді як на перші врожаї арабіки часто чекають 5-6 років. Ще довше чекають на каву в кав'ярнях третьої хвилі. За роки з'явилися й різні тренди у приготуванні та споживанні кави. Наприклад, останнім часом популярним літнім напоєм є еспресо з тоніком. Вперше його приготували в 2007 році в Осло. Інший літній кавовий напій – cold brew, тобто кава настояна в холодній воді. Якщо говорити про місця, де можна випити кави, то дедалі більшою популярністю користуються невеликі заклади, що подають ремісничу каву. Порівняно з великими мережами, вони пропонують більш особистий контакт із клієнтом і камерну атмосферу, тож пам'ятайте про еліксир. У домашніх умовах трендом останніх років, окрім сучасних еспресо-машин, є приготування кави в мока-кавоварці, або ж паровій, з якої напій виходить інтенсивним та міцним. Також зростає популярність купівлі кави в малих обсмажувальних або ж ростернях. До речі, напишіть в коментарях, яку каву любите ви, можливо, матчу, а я піду робити собі айс-лате. Тож на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуальне карамелеве фрапучино.